Новини на ТВАЙ. У студії для вас працюватимемо ми, Наталка Літуринська. І Андрій Гудованець, це також команда журналістів нашого телеканалу. Вітаємо. Верховну Раду України у ці хвилини штурмують активісти. Члени правого сектору зібралися під стінами парламенту. Вони перенесли шини, стукають у двері, б'ють скло і вигукують «Революція», вимагаючи відставки глави МВС Арсена Авакова. А ще відправити під трибунал екс-міністра оборони Ігора Тенюха. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов закликав активістів припинити провокацію. Натомість правий сектор скандує «Ганьба». Зараз туди поїхав наш журналіст Андрій Засаднюк. Ми сподіваємося, протягом випуску він матиме включення у прямий ефір. Україна затягує паски. Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до державного бюджету на цей рік. Проголосувала більшість і за закон про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання. Зранку ці два документи представив парламентарям прем'єр Арсеній Яценюк. Голова уряду наголошував, якщо ці непопулярні кроки не будуть зроблені, Україну чекає дефолт. Обсяг фіскального розриву, тобто грошей, яких не вистачає державі для виживання цього року, становить 289 мільярдів гривень. Тож уряд пропонує цілу низку заходів. Від підвищення податків і зборів, особливо для великого бізнесу, до скорочення кількості чиновників на 10%. Торкнуться зміни і звичайних українців. Прожитковий мінімум і мінімальну зарплату Кабмін пропонує поки що не підвищувати. А от тарифи на газ підняти наполовину. Тему продовжується. Жить Уляна Дрючкова. Уляно, вітаємо. Тож, яких змін в економічному плані чекає Україну? Наталко, Андрію, доброго вечора. Про зміни розкажу трішки згодом. Скажу, що над антикризовими законами депутати працювали сьогодні весь день і лише близько години тому їх таки ухвалили. Дискусії у будівлі під куполом почалися із самого ранку. Анонсованого напередодні пакету антикризових документів від уряду депутати в очі не бачили. Порядку денного також прогнозують, за які ініціативи голосуватимуть, а які підтримувати не будуть. Я особисто не можу підтримати такої речі, коли тягар соціальних, коли тягар тих проблем, які в країні лежать, перекладається на плечі найбідніших. Є багато багатих людей, олігархів, хай вони дадуть свою десятину, так як колись на церкву давали, на державу, хай так поставлять питання, а не забирають в тих, хто і так нічого не має. Я підтримую бюджет, коли ми говоримо про те, що треба затягувати пояси, то пояси треба не на простих людях затягувати, на олігархах. Де підвищення вартості видобутку рентної плати за видобуток нафти і газу? Де підвищення цін на транзит російського газу, аміаку тощо? Олігархи за ці роки стільки мільярдів накрали, що можуть уже поділитися з народом, а не за рахунок соціальних видатків чи за рахунок збереження утилізаційного збору. В сесійній залі не аншлаг, але депутатів побільшало. Прийшов навіть лідер комуністів Симоненко, якого в Раді не бачили з кривавого четверга. В урядовій ложі Кабмін у повному складі. Та перш ніж слухати прем'єра, Турчинов ставить на голосування порядок денний із двох урядових законів. 239 голосів «за» набирається лише з третьої спроби. Хочеться звернутися до всіх членів коаліції і сказати, що ми засуджуємо тих, хто сьогодні пропускає цей робочий день і кого немає зараз в сесійній залі. Наша висока відповідальність – бути тут і підтримувати рішення, необхідні для стабілізації ситуації в державі. Сьогодні тут з'явився в сесійній залі після 2 місяців відсутності вождь краснокожих, які прогулюють парламент і не працюють. Чому це відбувається? Може тому, що ніхто не покараний ані за сепаратизм, ані за всю підривну діяльність проти держави. Перед тим сядьте на місце, будь ласка. На місце сядьте, будь ласка. Я хотел бы ответить тут одному человеку, который с трибуны выступал, что в отличие от вас, мы до последнего момента выплачивали все социальные выплаты, делали, и никому ничего не понижали. А вы хотите за счет народа сразу начать себе благосостояние делать. Спасибо. Вы до последнего момента крали гроши и убивали Украину. Это до последнего момента вы робили. Депутатів спікеру не вдається, прем'єр за трибуну, а комуністи та регіонали із сесійної зали. Кажуть, образилися через неприпустиму риторику головуючого та порушення ним регламенту. Правда, комуністи виступ Яценюка таки слухають у кулуарах.
А що 2 роки робили ті, хто сьогодні мене звинувачують? 2 роки блокували Верховну Раду. 2 роки Верховна Рада не працювала. Тому я хотів би, щоб ви, журналісти, шановні колеги, були толерантними. Громадське відношення ні в якому парламенті не допускається. Якщо ми замічаємо, що голосують чужими карточками, кажуть, є відповідне фото, згідно регламенту, треба переголосувати. І недопустимо, коли спікер парламенту на «ти» обращається к руководителю фракції і говорить, садись на місце. Це хамство, по-другому це назвати не можна. Ми йдемо зараз на нараду, ми визначимось по тим законопроектам, які тільки що роздали. Ми їх не бачили, ми не знали, що ці законопроекти будуть внесені в порядок денний, фракцію про це ніхто не повідомив. Прийнято рішення керівництвом фракції терміново піти до кінозалу і провести нараду. Правда, на термінову нараду йдуть не всі. Регіоналка Ганна Герман Яценюка слухає до кінця, а після навіть аплодує. Сам же прем'єру депутатів просить небагато, немало. Півгодини уваги, щоб розповісти, яким є реальний стан економіки країни. Країна знаходиться на межі економічного і фінансового банкрутства. І я хотів би, щоб персонально партія регіонів зараз почула про те, до чого довели країну за останні 4 роки? Загальний обсяг фіскального розриву або тих коштів, яких не вистачає на виживання країни, складає 289 мільярдів гривень. Проте навіть така, здавалося би, вражаюча цифра не є остаточною. Є ще так званий квазіфіскальний дефіцит. Це борги 3 ключових державних монополій на суму ще 140 мільярдів гривень. Не густо і в резервах НБУ. За 3 роки золотовалютні резерви зменшилися майже вдвічі. Аби на першому етапі хоч трохи прикрити дірку у бюджеті, уряд пропонує в першу чергу примусити платити великий бізнес. Зокрема, вдвічі підвищити ренту за користування корисними копалинами, підняти плату на видобуток нафти і газового конденсату. Хочуть підвищити й акцизи на алкоголь та тютюн. Планує уряд і так званий податок на багатство. Громадяни, котрі заробляють більше 300 тисяч гривень на рік, перераховуватимуть до держбюджету 20% доходу. Ті, хто отримує понад 500 000 на рік – 25%. Торкнуся зміни і звичайних українців. Прожитковий мінімум та мінімальну зарплату Кабмін пропонує залишити на нинішньому рівні, а тарифи на газ уже з травня підняти наполовину. Але про мало забезпечених, каже Яценюк, держава не забуде. Третина українських родин буде отримувати субсидії на оплату енергоносіїв у розмірі 500 гривень щомісяця. У нас немає іншого виходу, як сказати Україні правду. В сьогоднішніх умовах ми зобов'язані підняти тарифи на енергоносії. Ми запроваджуємо саму амбіційну програму підтримки малозабезпечених верств населення. Загальна кількість домогосподарств, яка попадає під нашу програму соціальної допомоги, збільшується з 1,4 мільйона домогосподарств до 4 мільйонів домогосподарств. Ми покриваємо соціальною програмою допомоги 30% українського населення. Якщо зміни таки впровадять, міжнародна спільнота Україну не залишить, переконує Яценюк. Скільки можемо отримати від МВФ, прем'єр не каже. А от допомоги від закордонних колег та фінустанов нарахував майже на 14 мільярдів доларів. Якщо запропонований пакет антикризових документів парламент прийме, ВВП країни цьогоріч знизиться на 3%. Інфляція складе 12-14%. Якщо голосувати депутати не захочуть, дефолт, каже Яценюк. Із цими думками депутати пішли працювати в комітетах разом із урядовцями вдосконалювати механізми порятунку економіки країни. Те, що в промові прем'єра, це хороші ідеї, однак те, що я встигла полистати власне в документі, не повністю відповідає тому, що було в промові прем'єра. Тому для мене питання, ну, наприклад, оподаткування доходів з депозитів, да? Прем'єр сказав, що ми не включаємо цю
норму. Насправді в тексті законопроекту є ця норма. Те, що пропонується отримати додатковий ресурс, якщо ми обкладаємо податки певні галузі економіки, які цього не витримають, то ми зможемо просто не отримати цей ресурс і просто втратити окремі галузі, окремі темпи зростання чи навпаки зниження. Ну і не без суперечок та довгих дискусій уже в сесійній залі депутати таки схвалили поправки до бюджету і близько години тому таки проголосували, таки знайшлися голоси за закон про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. Регіонали та комуністи вже традиційно не віддали жодного свого голосу. Ну і після цього у сесійній залі ще народні обранці проголосували за кілька важливих законопроєктів, зокрема спростили доступ до публічної інформації, а також підтримали антикризові поправки до податкового кодексу. Не склалося сьогодні у депутатів із законом про так звану люстрацію суддів. Документ спершу провалили, а потім проголосували за рішення, щоб повернутися до нього, до роботи над цим проектом закону пізніше. Вірогідно, це вже буде завтра. Наразі у мене все. Наталко, Андрію, вам слово. Дякуємо тобі, Уляно. Це була Уляна Дрючкова, яка розповіла про сьогоднішній парламентський день. Ну, а я нагадаю, що зараз під стінами Верховної Ради перебувають понад 1000 активістів правого сектору. Ми очікуємо включення нашого кореспондента з місця подій. Генеральна асамблея ООН підтримала територіальну цілісність України. Відповідно, Крим і надалі вважатимуть українською територією. За відповідну резолюцію проголосували 100 держав-учасниць ООН, 58 утрималися і лише 11 укупі з Росією проголосували проти. Відтак, більша частина міжнародної спільноти не визнає кримський референдум 16 березня та анексію півострова Росією. За засіданням Генасамблеї у Нью-Йорку слідкувала наша колега Марія Клюк. Марія, привіт! Що саме для нас означає цей документ? Вечір, Наталю, Андрію. Це означає, що Генеральна асамблея, найвищий орган Організації Об'єднаних Націй, не визнає відокремлення Криму від території України. Відповідні положення містяться у резолюції, за яку сьогодні проголосували аж 100 зі 193 держав-учасниць ООН. Тобто всі провідні європейські країни і США підтримали територіальну цілісність нашої держави. Представниця Сполучених Штатів пояснила, ця резолюція підтверджує, що попередні кордони України залишаються незмінними. Ця резолюція підтверджує суверенітет, політичну незалежність і територіальну цілісність України. Кордони України не підлягають жодним сумнівам. Разом з цим ця резолюція висловлює наше бажання бачити мирне вирішення російсько-української кризи. 10 друзів Росії. Рівно стільки країн підтримали Москву і проголосували проти резолюції щодо України. Крим як частину російської території визнали Вірменія, Білорусь, Болівія, Куба, КНДР, Нікарагуа, Судан, Сирія, Венесуела, Зімбабве і, звісно, Росія. Віталій Чуркін, постійний представник Росії при ООН, не втомлювався повторювати, що Кремль весь час діяв у рамках міжнародного права та лише захищав російськомовне населення у Криму. Новим у його виступі було лише звинувачення України в тому, що у будинку профспілок на Майдані діяв штаб посольства США. І саме з цього будинку начебто стріляли у людей і силовиків на Майдані. 21 марта произошло событие, имеющее поистине историческое значение. По итогам референдума в Крыму, в ходе которого подавляющее большинство населения высказалось за то, чтобы быть с Россией, произошло воссоединение Крыма и Российской Федерации. Призываем всех уважать этот добровольный выбор, как сделала это Россия, которая не могла отказать крымчанам в поддержке их права на самоопределение, в реализации их давних чаяний. Утримались 58 держав. Це, зокрема, Індія, Афганістан, Казахстан, Узбекистан та багато африканських країн. Примітно, що підтримати Росію на цей раз не схотів Китай. Одвічний партнер Москви, Пекін, теж утримався. На сьогоднішньому засіданні Україну репрезентував не лише постійний представник при ООН Юрій Сергєєв. До Нью-Йорка також прилетів і виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Він ще раз нагадав міжнародній спільноті, як саме Росія намагається загарбати собі частину України. Протягом останніх місяців ми спостерігали грубе порушення норм міжнародного права. Після двох тижнів військової окупації
Після двох тижнів військової окупації частина України була нахабно анексована країною, яка раніше гарантувала нам територіальну цілісність, згідно з Будапештським меморандумом. І хоча резолюція, яку сьогодні ухвалила Генеральна асамблея, носить не обов'язковий, а рекомендаційний характер, це потужний сигнал для усього світу. Міжнародна спільнота показала, що вона єдина у своєму ставленні до українських кордонів. Крим був, є і залишається українською територією. Колеги. Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Клюк, яка розповіла про те, що Генеральна асамблея ООН підтримала територіальну цілісність України. 1 мільярд доларів виділять Україні американці. Обидві палати Конгресу США схвалили надання позикових гарантій, а також санкції проти причетних до підриву суверенітету України. Щоправда, тексти документів, за які голосували у Сенаті і Палаті представників, дещо різняться. Тому на підпис президентові США документ подадуть лише після уніфікації змісту. Санкції, передбачені законопроектами, мають стосуватися насамперед представників керівництва Росії, сепаратистської влади Криму, а також колишніх керівників України. Йдеться про заборону на в'їзд до США і замороження їхніх активів на території Америки. У найближчі два дні Україна переживатиме найкритичніший момент своєї історії за всі роки незалежності. Такий прогноз робить колишній міністр оборони Євген Марчук. За його інформацією, Росія готує масштабну операцію наступального характеру, яку неможливо приховати. Марчук каже, для військових є дуже точні індикатори. Зокрема, він наголошує, цитую, є такі операції, такі їх складові на такому етапі, коли довго тримати неможливо. Треба або давати відбій, або піде їхня реалізація. Кінець цитати. Як приклад, Марчук навів ситуацію в Донецьку. Каже, сьогодні у місті і навколо нього спостерігається скупчення так званих туристів у цивільному і їхня організаційна активність. Є всі прикмети того, що, на превеликий жаль, може відбутися спершу немасована атака наступального характеру російських регулярних військ на територію України, а буде ініційовано дуже грамотно. Вони вже отримали досвід в Криму з урахуванням всіх помилок. Це буде велика частина організованих людей, які не будуть у військовій формі, але значна частина з них буде озброєна автоматичною зброєю. Ну а далі відповідні дії. Думку українського генерала підтверджують дані американської розвідувальної служби. Військова розвідка США поінформувала Білий Дім про можливий наступ Росії на південно-східну Україну, передає CNN. За інформацією американських розвідників, перегрупування російських військ на кордоні з Україною нагадує маневри, які здійснювала Росія перед війнами у Чечні та Грузії. Через це сенатори-республіканці з Комітету з питань Збройних сил США направили президенту листа. У ньому вони висловили припущення, що Москва може вторгнутися на схід і південь України, просунутися до Придністров'я, а також почати захоплення територій країн Балтії. Згідно з даними американської розвідки, Росія вже зосередила на своєму західному кордоні понад 30 тисяч військовослужбовців, які готові у будь-який момент висунутися на територію України. Завтра колишній президент України Віктор Янукович планує дати свою третю прес-конференцію у Ростові-на-Дону. Про це повідомляє радіо «Вісті». Про що говоритиме Янукович, поки невідомо. Утім, російське видання «Наша версія» пише про те, що четвертий президент України може оголосити про військову операцію в Україні. І таким чином спробувати повернутися до влади. Нагадаємо, в Україні Януковича оголошено у міжнародний розшук. У попередніх двох виступах у Ростові колишній очільник держави заявляв, що досі вважає себе президентом України і що він живий. Українська економіка відносно легко переживе втрату Криму, а от півострову після анексії буде непереливки. Такі висновки зробили економісти. Більше того, південь України вже готується приймати туристів, які не зможуть поїхати до окупованого Криму. Обіцяють навіть кращі умови відпочинку за нижчими цінами. У темі розбирався Віталій Маргалик. Віталію, привіт. Чекаємо від тебе подробиць. Вітаю, колеги. Справді, економічно Україна від Криму слабо залежить. Півострів створює лише близько 3,5% нашого ВВП. Крим, по суті, не виробляє жодної принципово незамінної для України продукції. З іншого боку, Україна втратить активи через незаконне захоплення державної власності російськими окупантами. Вартість самих лише військових частин і кораблів Міністерство оборони оцінило у 18 мільярдів гривень. Окупанти, по суті, вже відібрали державні порти і нафтогазові
газові родовища. Під загрозою ще й відомі виноробні заводи та державні санаторії. Утім, довгостроковій перспективі навіть ці втрати не будуть катастрофічними, адже через кримські порти перевалюють лише близько 10% морських вантажів. Їх можна без зайвих проблем провести через інші українські порти. А частка кримського газу в структурі вітчизняного видобутку трохи більше 7%. А от болючою може бути втрата контролю над Керченською протокою, адже через неї експортуються наше зерно та метал. Аби все ж компенсувати свої втрати, експерти рекомендують звертатися до міжнародних судів, адже Україна має на це право. Потрібно провести, на нашу думку, міжнародний аудит для того, щоб зробити комплексну оцінку прямих втрат України. Очевидно, що цю комплексний аудит потрібно робити з залученням міжнародних аудиторських організацій, для того, щоб ці висновки були визнані світовим співтовариством, і потім звертатися в міжнародні суди для того, щоб відшкодовувати і захищати інтереси України. Але анексія Криму має ще й приховані загрози. Передусім, Росія може розгорнути нову торгову війну, а наша економіка все ще надто залежить від торгівлі з агресором. Очевидно, нам можуть знову підняти ціни на газ, а постійна загроза збройної війни може зменшити і без того низьку довіру закордонних інвесторів, кажуть експерти. Проблеми очікують ще й приватний український бізнес на окупованих територіях. Наразі там працюють вітчизняні аграрні, промислові компанії та фінансові установи. Оскільки статус півострова не врегульований, бізнесу важко працювати легально. Розвиваються звичні економічні зв'язки. Уже зараз через анексію українські банки в Криму фактично не працюють. Тож деяким аграрним компаніям навіть складно переправити зарплату своїм підлеглим на півострові, кажуть експерти. Народні депутати поки сперечаються, який статус надати окупованим територіям. Економісти ж кажуть, треба знайти золоту середину. З одного боку, не визнавати анексію, з іншого, залишити бізнесу і громадянам права працювати в Криму і пересуватися півостровом. Вже є проблеми, пов'язані із такою діяльністю. Зокрема, компанії відчувають дуже великі проблеми з елементарними речами, наприклад, виплата заробітної плати. Навіть якщо якимось чином владнати перерахування цих коштів на карткові рахунки безпосередніх працівників, які працюють в кримській автономії, то дуже велике питання, яким чином люди можуть зняти всі гроші в банківській системі, яка не працює. Утім, втрати Криму від анексії значно більші. Бюджет півострова дотаційний на 40%. Тому, аби зберегти його хоча б на поточному рівні, Росії доведеться платити 3 мільярди доларів щорічно. Кримчанам можуть значно підняти ціни на газ та електрику, адже вони надходять із материка та ще й зі значними дотаціями. А якщо Україна підніме ціни ще й на воду, сільське господарство в Криму стане взагалі нерентабельним, кажуть аграрії. Тому непотрібними можуть виявитися і кримські порти. Адже завантажувалися вони в основному українським зерном. Через анексію прості кримчани не можуть отримати гроші з українських банків, а ще під загрозою туристичний сезон. Вірогідно, що кримські готелі і пансіонати простоюватимуть, адже майже 75% туристів на півострові були українцями. До останнього часу не було такого ж занадто прибуткового аграрного виробництва і в Україні в цілому, і в Криму, зокрема. Якщо мова буде йти про здорожчання ресурсів аграрного виробництва, то, звичайно, що в багатьох випадках це поставить під питання доцільність продовження виробництва. А ось український туризм від анексії Криму може навіть виграти. Чиновники та туристичні компанії очікують масового напливу українців у Херсонську, Миколаївську та Одеську області. Експерти кажуть, континентальна Україна здатна прийняти всіх охочих українських туристів. І відпочивати там може буде навіть комфортніше, ніж у Криму. Туроператори переконують, пляжі великі і безкоштовні, а ціни помірні. Відпочинок, скажімо, в Херсонській області може обійтися від 200 гривень на добу. Це вартість проживання і харчування. Чиновники ж зі свого боку розробляють кампанію популяризації туризму на півдні України. Вони очікують, що українці цьогоріч відкриють для себе нові курорти нашої держави. Увесь бізнес якісно готується до туристичного сезону. Люди побудували нові міні-готелі, розроблені нові туристичні маршрути. Кожний із регіонів напередодні сезону готує якісь нові цікаві програми.
Що ж, колеги, хотілося все-таки на позитиві і закінчити. Сподіваюся, що якщо все буде добре, то якщо не в Криму, то принаймні цього літа нам буде де в Україні відпочити. Це все на сьогодні. Дякуємо тобі, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розповів про те, що українська економіка відносно легко переживе втрату Криму. Ну, а власне, чи дійсно це так, і про сьогоднішні ухвалені у Верховній Раді закони ми говоримо з гостем студії. Це Андрій Блінов, економічний експерт. Вітаємо вас, пане Андрію. Добрий вечір. Давайте все ж таки розпочнемо із основної теми. Це те, що у Верховній Раді сьогодні прийняли закон про внесення змін до державного бюджету і проголосували за закон про запобігання фінансовій катастрофі. Так, з другої спроби. Скажіть, будь ласка, про що це говорить? Це врятує Україну від економічного колапсу? Ну, це говорить про те, що ми принаймні намагаємося відійти від тієї прірви. Я б трошки, щоправда, менше би розцінював все ж таки розмір фінансової дірки, бо виступ Арсенія Яценюка був значною мірою політичним і пов'язаний все ж таки, що попередники залишили дуже поганий спадок. Ну, ми розуміємо, що він є політиком. Але в будь-якому разі дійсно ситуація така, що сьогодні потрібно і скорочувати видаткову частину бюджету, і збільшувати податкове навантаження на економіку. Почекайте, тобто у нас не така катастрофічна ситуація? Ну, вона трошки, за оцінками економістів, принаймні називалася цифра до 10% ВВП. В гривнях це приблизно 140-150 мільярдів. І, чесно кажучи, з тих аргументів, які сьогодні Арсеній Петрович викладав з парламентської трибуни, він також саме називав 70 мільярдів дефіцит бюджету, 30 дефіцит на місцевих, плюс по Нафтогазу. Ну, там дійсно виходить цифра десь на 150. Ну, це він назвав скільки? 289, якщо не помиляюсь. Мене зараз немає цифри. Так, це майже другий бюджет. Це, знаєте, це тема просто, що це вже величезна, в принципі, це величезна, тобто, це говорить. Ви оцінюєте? Тобто ви кажете, про це приблизно 150? Ну, я, чесно кажучи, я знаю консенсус оцінку економістів. Вони називали до 10% ВВП, це 140-150 мільярдів. Але це Арсеній величезно Петрович, в будь-якому разі Арсеній дірка. Петрович фактично називає двічі вищу, ну, політично, ціну. Треба сказати, що розікрали повний бюджет. На мою думку, саме так. Я б шукав це відповідь в політичній. Але розумієте, мова не в цифрах. В будь-якому разі, знаєте, це розмова про те, розірвалася дуже сильно чи не зовсім сильно. В будь-якому разі це дуже велика прірва, і тут ніхто не сперечається, просто що фінансова дірка велика. Виходить, зараз треба знайти 289 мільярдів гривень. Ну, він насправді а реально треба 150. Ну, ми ж бачите, що згідно з новим законом про бюджет, який сьогодні голосували, ми виходимо в будь-якому разі на дірку в 70 мільярдів, яку потрібно покривати. І ми бачимо про те, що сьогодні вже є заява Національного банку спільно з Міжнародним валютним фондом. По-перше, про виділення програми нової стендбай 14-18, але вкупі з тими гарантіями і вкупі з тими фінансовими зобов'язаннями, які вже взяв на себе Захід, Україна розраховує навіть на 27 мільярдів. Фактично мова йде про те, що фактично ту дірку, що сьогодні ми маємо, вона буде покриватися у найближчий рік якимось чином за рахунок запозичень. І інша справа, і це найбільший виклик. Про це сьогодні дуже мало говорять. А що ми зробимо для того, аби за там 12-14 місяців ми вже настільки зростала економіка, щоб не стояло питання запозичувати знов. Бо зараз все фактично стає питання виплати зовнішні борги за рахунок того, що ми зараз запозичили, і ще дати певний поштовх економіці, просто покривши зобов'язання пенсійного фонду Нафтогазу. Ну, але виглядає так, що ми запозичення ці ми маємо, ну, ми можемо отримати, але при цьому ми маємо затягти свої паски. А, це абсолютно зрозуміло. Про це ще говорили 13-го року, ще за живого уряду Азарова, бо друга половина року показувала по купі індикаторів, що ситуація, ну, стає дедалі гіршою і просто неадекватний приймається бюджет на 14-й рік. Як ви вважаєте, який зараз у нас ситуація з гривнею, ми всі бачимо, що відбувається, як ви вважаєте, що далі буде? Як вона себе поводить? Знаєте, чесно кажучи, тут дуже залежить від того, як трактувати сьогоднішні слова знову прем'єр-міністра, які він сказав з парламентської трибуни, про масштабне рефінансування і намагання знизити ставки за кредитами, бо дійсно є логічне питання, а як стимулювати економіку? І наскільки взагалі нинішні бюджети, ми затягуючи паски, ми будемо щось стимулювати? Яценюк сьогодні сказав про те, що Національний банк розглядає рефінансування під 14% і за рахуванням інфляції вийдемо там на цифру 7%. Значить, чи скільки. Якщо навіть відкинути судові ризики, але питання рефінансування, як
як знайти той запобіжник, щоб рефінансування автоматично не йшло на валютний ринок? Оце питання, насправді, на яке повинен відповідати і пан Кубів, і банківська система. Поки що ми дуже часто, от принаймні я аналізуючи валютний ринок і казначеї багатьох банків, вони бачать, де рефінансування і де новий поштовх на валютному ринку. Як би ми це не хотіли, таких 100% запобіжників ми на сьогоднішній день не бачимо. І оце велика проблема, насправді ця відповідь, вона так підвищена в повітрі. Ну от сьогоднішні зміни до бюджету, що ви назвали найбільш критичним і важливим для України сьогодні? Ну, я думаю, що, по-перше, про те, що бюджет почищений від тих програм і від тих видатків, які насправді або не фінансувалися, або тих пільг, на яких би просто повністю не були використані. І плюс, я думаю, що те, що, принаймні, бюджет вже порахований з урахуванням того, що будуть підніматися тарифи, ну, це дійсно важливо, це просто важливо, тому що це важливо для кожного громадянина. Я більше б говорив про дохідну частину, бо вона збільшилася вдвічі більшим темпом, ніж буде зростати ВВП, тобто це говорить, що буде зростати податкове навантаження. Дуже добре, що окрім акцизів, про які всі говорять, так, де зростання нарешті по, ну, скажімо, там, де найбільшу дельту в економіці отримував найбільші бізнесмени, це саме рентні платежі за добування природних копалин. Насправді про це дуже багато говорили, і це був завжди дуже серйозний політичний опір з боку лобістських груп. Просто на цій дельті, тобто на різниці між дешевою сировиною і досить вже дорогим продуктом, завжди заробляли саме найбільші бізнесмени. Я думаю, що от соціальна справедливість саме є в цьому. Що мене трошки бентежить? Бентежить запровадження податку на, точніше, збору до пенсійного фонду, його повернення щодо валютообмінних операцій. Як показує практика, це призводить до тінізації таких операцій. Це піввідсотка, так? Да, особливо на готівковому. Там питання навіть не в тому, піввідсотка чи 1%, чи 1/10. Ми мали ситуацію тінізації. Ми вже мали в історії цей збір, і він поступово призводив до тінізації ринку. Його, якщо і запроваджувати, то не можна на довгий час. Це вже українська історія свідчить, не недавня. Ну, а друге, це те, що в нас буде тепер диверсифікація по рівню доходів громадян з точки зору податку з фізичних осіб. Знову таки, чи не будемо ми мати ситуацію, коли люди з великими доходами від 300 тисяч, вони будуть просто ховати чи розбивати ці кошти і, ну, і намагатися сплачувати менше. Тобто, як показує практика, в наших економіках, які є не дуже прозорі, а ми ж розуміємо, що прозорими ми за 2 тижні не станемо, будуть дуже часто ситуації, коли, ну, просто буде використання, знову таки, маніпулювання цими ставками. Я думаю, що суспільство поки що не готове до прогресивної ставки оподаткування доходів громадян. Питання навіть на тому, готове суспільство платити 20% чи 25%? Я не про суспільство, я просто кажу про систему. Та, наскільки власне, система. Куди ці гроші йдуть? Тому, але що, коли говорять про там багато людей, я кажу, питання контролю видатків чиновників, це питання висить. І ілюстраційний комітет нічого про це не каже, і антикорупційний, не кажу про це нічого і Мінфін. Ну і запровадження додаткових податків на розкіш, це в першу чергу, тобто, можливо, додаткове оподаткування, це треба працювати СОТ по імпорту. Скажіть, от, останнє запитання. От Ляшко сьогодні після голосування у Раді за законопроект про запобігання фінансовій кризі сказав, що отак при будь-якій владі олігархи завжди в шоколаді, реформи за рахунок людей. А він сказав, по суті, правильно, хоча, на мою думку, Ляшко жодним чином не є видатним українським економістом, але те, що він насправді сказав, він сказав правильно. Все від Майдану, від політики Януковича до от цього бюджету, це все буде сплачувати кінцевий споживач, тобто всі звичайні люди. Це за будь-які реформи завжди, за будь-які помилки урядів сплачує саме економічно народ, а по-іншому буде. Тобто тягар на багатіїв, в принципі, не лягає зараз? Ні, він буде лягати, але таким ж чином, як і на народ. Зараз питання заключається в тому, щоб тягар ліг не тільки на звичайних громадян, але й на людей, ті, що є багатшими. Я знову кажу, що про корисні копалини, ця частина, вона принаймні дійсно буде оподатковувати додатково. Дякую. Саме великих бізнесменів. Пане Андрію, єдине останнє запитання. Скажіть, будь ласка, по ситуації з Кримом. Від анексії Криму, чи дійсно, ми сьогодні бачили сюжет, чи дійсно українська економіка насправді не втратила нічого?
Ну, я думаю, що в довгостроковому плані нам треба дивитися, бо Крим, наприклад, це 12% портових потужностей України. І я думаю, що тут буде орієнтація на одеські глибоководні порти. Не є питання велике по таким підприємствам, як Кримський Титан. Це унікальне підприємство, все ж таки титанова галузь концентрована саме там. Наскільки воно буде працювати, ну тут більше залежить все ж таки від імперії Фірта. Що з точки зору фінансів, так, дотаційність, ми фактично викреслили дотаційний регіон, плюс є можливість тепер дзеркальної реакції на, наприклад, надії Росії по газовому питанню шляхом просто прив'язки ціни води чи інших ресурсів до ціни газу. Тобто маневр в українській економічній політиці, він додатково з'являється. Хоча дійсно втрачати території, ну це, я думаю, не патріотично і неприємно. Дякуємо вам, пане Андрію. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Андрій Блінов, економічний експерт. Ну а зараз ми маємо зв'язок із нашим кореспондентом Андрієм Засаднюком, який перебуває під стінами Верховної Ради. Нагадаю, правий сектор штурмував сьогодні парламент ввечері. Отже, Андрію, ти нас чуєш. Розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається, яка ситуація? Вітаю, студія, вітаю, шановні глядачі. Зараз дійсно тут біля Верховної Ради, як ви можете бачити, знаходяться кілька сотень прихильників правого сектору. І крім того, навіть звичайні громадяни, вони тісно обступили Верховну Раду. Вони вимагають звільнення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та вимагають покарання усіх, хто, на їх думку, причетний до вбивства одного із лідерів правого сектору Олександра Музичка. В них також є великі претензії до Ігоря Тенюха і взагалі до всього парламенту, до всіх дій з теперішньої влади тут у Криму. Люди настроєні досить радикально, утім поки що ми не помітили, на щастя, тут якихось силових дій. Наразі до протестувальників вийшли кілька народних депутатів. Слово зараз має, наскільки я чую, Олег Ляшко. Він переконує людей не бути вкрай радикальними, тому що він каже, якщо зараз почнеться штурм чи якісь такі надто радикальні дії, це може зіграти на руку Москві. І наскільки ми зараз зрозуміли, на цей час є пропозиція від парламентарів виділити кількох переговорників, так би мовити, від правого сектору для того, щоб вони зайшли у парламент і подискутували, власне, як можна вирішити цю ситуацію. Наразі це вся інформація, яка у нас є. Ми будемо залишатися на зв'язку і обов'язково повідомляти вам, якщо тут почнеться щось серйозніше. Студія. Маємо таке запитання. Надходила інформація про те, я не знаю, наскільки близько ти міг підійти до цих активістів з правого сектору, але надходила інформація про те, що там є озброєні активісти. Чи це дійсно так? Студія, я вас зараз не чую. Добре, дякуємо Андрію Засаднюку. На прямому включенні з-під Верховної Ради був Андрій Засаднюк. Допомога від МВФ надійде у квітні. Міжнародний валютний фонд обіцяє Україні від 14 до 18 мільярдів доларів кредиту. Остаточне рішення щодо суми приймуть після ухвалення владою пакету заходів, які повинні стабілізувати економіку. Програма фонду має стати частиною широкої міжнародної фінансової підтримки України на суму до 27 мільярдів доларів протягом наступних 2 років. Програма співпраці з МВФ передбачає забезпечення надійності та ліквідності українських банків, реформу паливно-енергетичного сектора, спрямовану на зменшення навантаження цієї галузі на бюджет, а також підвищення прозорості державного управління і покращення ділового клімату. Крім того, 2 мільярди доларів фінансової допомоги Україні надійде від Євросоюзу та ще мільярд від Світового банку. А загалом країни Заходу і Японія готові надати 14 мільярдів доларів на проведення реформ. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Українські солдати перебрали під свій контроль навігаційну станцію Чорноморського флоту Російської Федерації у Генічинську. Подробиці далі від Артема Глєбова. Артеме, вітаємо. Як проходила спецоперація українських солдатів і що, власне, зараз відбувається у Криму? Вітаю, колеги. Українці діяли за кримським сценарієм. За підтримки БТР і декількох військових машин вони взяли під контроль навігаційну станцію Марс-75, яка належала Чорноморському флоту Російської Федерації. За словами місцевих жителів, які працюють на станції, російських військовослужбовців на її території немає вже 2 місяці. На тепер українські десантники перебувають на Марсі-75 у повному озброєнні. Усередину нікого не пускають. По периметру кілька солдатів зайняли бойові позиції. Нині ведеться перепис майна навігаційної станції.
А тим часом підрозділи внутрішніх військ МВС України готові полишити Крим, повідомляють у Центрі військово-політичних досліджень. Тут зазначили, що охочі переїздити на материкову частину України почали з'являтися тільки протягом останнього тижня. Хоча й додають, немало й тих, хто все ж таки перейшов на бік Росії, поза як їх зваблювали грошима. Керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук каже, декому пропонували чималеньку суму – 200 тисяч доларів. Загалом на цей час півострів залишили 140 морських піхотинців із військової частини у Феодосії, які було оголошено ультиматум. Вони передислокувалися у президентський полк у Києві. Сьогодні ж в усіх військових частинах в Криму, де залишився персонал, який готовий продовжити службу на материковій зоні, відбулося шикування. Там уточнювали списки та організаційні завдання щодо виведення військ. Росія вимагає, щоб мешканці Криму без місцевої прописки залишили півострів до 19 квітня. Про це заявила представник Федеральної міграційної служби Російської Федерації Вікторія Гричко. Вона зазначила, що якщо громадянин Росії визнають громадян України, які мають постійну реєстрацію в Криму станом на 18 березня, решта отримує статус іноземного громадянина. А оскільки у них немає таких документів, їм надається час, щоб вони залишили територію. Потім в'їхали в Російську Федерацію і оформили всі необхідні документи, сказала російська чиновниця. А у разі порушення цієї процедури людей притягнуть до адміністративної відповідальності. А от яке саме покарання чекає на людей, Гречко не уточнила. Яценюку, Турчинову та Кличку заборонили в'їзд до Криму. Кримські парламентарі склали список небажаних на півострові людей. Перелік персон нон-грата загалом нараховує 320 осіб. Його сьогодні опублікувала на своєму сайті Державна Рада Республіки Крим. До нього увійшла більшість депутатів Верховної Ради України. Зокрема, і депутат від партії регіонів Ганна Герман, Сергій Тігіпко, Михайло Чечетов та інші. А також усі члени уряду на чолі з прем'єром Арсенієм Яценюком не забули про виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова. А от екс-прем'єрки Юлії Тимошенко у цьому списку нині немає. Відсутній також екс-глава Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Державна міграційна служба України більше не видає закордонні паспорти у Криму. Про це повідомив перший заступник голови відомства Віктор Шейбут. Мовляв, таке рішення було ухвалено через неможливість доставки документів на півострів. Віктор Шейбут наголосив, що громадяни, котрі мають бажання все ж отримати закордонний паспорт, можуть звернутися у будь-який підрозділ міграційної служби вже на материковій частині нашої держави. І на сьогодні у мене всі повідомлення. Колеги, вам слово. Дякуємо, Артеме. Це був Артем Глєбов про події у Криму. Юлія Тимошенко йде у президенти. У суботу на з'їзді партія «Батьківщина» вона офіційно попросить, аби саме її кандидатуру висунули на вибори, що відбудуться 25 травня. Журналістам своє бажання очолити країну Тимошенко аргументувала шістьма причинами. Зокрема, вона вважає, що зможе об'єднати країну, відновити правосуддя, бо має особистий досвід недотримання прав людини. Також Тимошенко зазначила, що має рецепт, як зупинити агресію Путіна. Але щоб поділитися ним, повинна бути при владі. Крім того, вже традиційно наголосила, тільки вона зможе поборотися з корупцією і олігархами в Україні. І збирається перетворити їх на чесних бізнесменів. Тому я думаю, що ви тут не будете зі мною сперечатися, що не так багато лідерів політичних в країні, які могли би, по-перше, поставити завдання, перетворити олігархію на великий, чесний, ефективний бізнес. Я думаю, що всі ви розумієте, що це, з одного боку, питання небезпечне, складне, пов'язане з багаторівневими інтересами, як в політиці, так і в бізнесі. Але я можу сказати, що я відрізняюся від всіх кандидатів в президенти, що я зможу це зробити. Тимошенко також наголосила, вона проти будь-якої реклами під час виборчої кампанії. Каже, пропонуватиме іншим кандидатам у президенти змінити їх на дебати. Мовляв, у пограбованій країні, якій ще й загрожують агресори, реклама буде тільки принижувати людей. Зайві гроші краще спрямувати на допомогу Міноборони. До слова, Тимошенко зазначила, що цьогоріч уперше не буде змагань між проросійськими силами і прозахідними. Усі потенційні лідери мають євроінтеграційні інтереси. І додала, якщо переможе Петро Порошенко, вона підтримає його. І
не стоїть питання або-або. Мені здається, що це ті вибори, коли однозначно виграє хтось з демократичних, проєвропейських лідерів політичного поля. І я переконана, що якщо виграє Петро Порошенко, то я, як людина, яка хоче Україні добра, буде зберігати єдність демократичних сил і буде підтримувати всі справжні реформи і перетворення в нашій країні. Юрій Луценко балотуватиметься у мера Києва, щоб об'єднати Україну. Про це екс-міністр внутрішніх справ заявив у прямому ефірі радіо «Голос столиці». Луценко підкреслив, київський мер неминуче стане людиною, коло якої країна або об'єднається, або продовжить і далі шукати між собою розбіжності. Нагадаю, раніше партія «Удар» заявила, що підтримує Луценка, якщо він балотуватиметься у мери столиці. Вибори київського міського голови та Київради відбудуться 25 травня, а виборча кампанія стартує на початку квітня – за 50 днів до голосування. На сьогоднішній день про наміри позмагатися за посаду мера Києва заявили нардепи із фракції «Батьківщина» Леся Оробець, В'ячеслав Кириленко і Микола Катеринчук, а також адвокат Тетяна Монтян і громадський активіст Ігор Луценко. Акція на підтримку Росії, що проходила сьогодні в Грузії, закінчилася сутичками з антиросійськими активістами у центрі Тбілісі. У столиці від самого ранку зібралося кілька десятків людей, які хотіли висловити підтримку чиновникам з Кремля, проти яких ЄС та США запровадили санкції. Утім, противників дій Росії зібралося набагато більше. Завершилося все бійко опонентів. Під час промови одного проросійське налаштованого грузина на нього напав чоловік із групи людей, які засуджують дії Москви. Той нагадав про 2008 рік, коли Росія ввела війська на територію Грузії. Розборонити опонентів вдалося поліції, обійшлося без жертв. Далі наш випуск продовжить Василь Полотай із новинами спорту. Василю, добрий вечір. Що у тебе відбувається? Добрий вечір, колеги. Ну, у мене більш спокійно, у мене всього лише йдуть змагання, і хтось в них, звичайно, перемагає. Розпочну з баскетболу. Сьогодні відбулися два матчі у баскетбольній суперлізі. Один із фаворитів, маріупольський «Азовмаш», котрий вже забронював собі місце в плей-офф, приймав на своєму паркеті львівську Галичину, котра відчайдушно за цей плей-офф б'ється. Маріупольці на правах господарів всю гру диктували умови перебування на своєму паркеті, переконливо вигравши першу половину. Як і в першій, так і в другій чвертях, команда Зв'язда Намітровича набрала по 24 очки, тож рахунок, з яким суперники пішли на велику перерву, був більш ніж комфортний – 48-35. Ще 4 очки гандикапу були додані левами в третю десятихвилинку, коли остаточно стало зрозуміло, що Галичина в цій грі очками в турнірну таблицю собі не розживеться. В азовців соло вів гравець збірної України Кирило Натяшко, котрий здобув 18 очок. У львів'ян знайшовся гравець, котрий здобув очок більше – це Олександр Кольченко. Однак, зрештою, Галичина програла 74-87. Львів'яни ускладнили собі життя, відкотившись на 8-му сходинку турнірної таблиці, останню, котра дає можливість взяти участь у плей-офф, і в спину галичанам зараз дихають Івано-Франківська «Говерла» та БК «Київ». Ще в одному поєдинку аутсайдер Дніпро «Азот» сьогодні грав проти Криворізького «Кривбасу» і переміг 70-67, але ці команди вже давно на плей-офф не претендують. В європейському футболі буде новий турнір для збірних. Таке рішення було прийнято на черговому конгресі УЄФА 38-му за ліком, котрий зараз у ці дні проходить в Астані у Казахстані. Цей турнір називатиметься «Ліга націй», і покликаний він замінити більшість товариських поєдинків для збірних команд Старого континенту. Турнір матиме принцип пониження чи підвищення в класі. Переможець Ліги націй буде визначатися кожен непарний рік, і при цьому через цей турнір команди матимуть можливість потрапляти до, увага, фінальної частини чемпіонату Європи. До кінця формат та механізми його проведення ще не визначені, однак відомо, що пропонується розбити команди на 4 великі групи відповідно до їх рейтингу. За проведення такого турніру одностайно проголосували всі 54 асоціації, котрі входять в УЄФА, і турнір має стартувати 2018 року. До
добігає до своєї фінішної прямої. Тенісний турнір серії «Мастерс» в американському Майамі. Вже визначилися перші півфіналісти, і дві пари тенісистів розіграли путівки в одній четвертій фіналу. Несподіваним тут став результат поєдинку між Роджером Федерером та японцем Кеї Нісікорі. В ході поєдинку Федерер тричі виходив вперед з брейком і тричі дозволяв супернику наздогнати себе. Але якщо в першому сеті швейцарцю вдалося переламати результат на свою користь, то в другій партії вже японець схилив шальки терезів до власного боку. У завершальній партії Федерер не зміг відіграти потрійний матчбол. В 10-му геймі в підсумку 3-6, 7-5, 6-4 на користь Нісікорі. До речі, ще один цікавий факт полягає в тому, що японець здолав Федерера вже вдруге поспіль. І рахунок в очних протистояннях 2-1 на користь представника Азії. Суперником японця по півфіналу стане друга світова ракетка серб Новак Джокович, який виявився сильнішим за Енді Маррея, британця. Аби розібратися з ним, Джоковичу вистачило двох сетів. В підсумку 7-5, 6-3 в рейтингу ATP ця поразка коштуватиме Маррею дорого. Програвши серби, він склав чемпіонські повноваження. Саме Маррей був переможцем попереднього турніру в Майамі. В рейтингу, що оновиться у понеділок, він втратить 820 очок та дві сходинки і стане восьмою ракеткою світу. У ці хвилини на кортах Майамі триває третій чвертьфінальний поєдинок, в якому перша ракетка України Олександр Долгополов змагається із чехом Томашем Бердихом. Нагадаю, що в своїй кар'єрі Долгополов Бердиха ще не перемагав, тож побажаємо Сашку успіху і пробитися у півфінал. Але про це ми з вами поговоримо вже, дасть Бог, завтра. Колеги, вам слово. Дякуємо, Василю. У нас на сьогодні все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам. Побачимось завтра у випусках новин. Добраніч.